Радий вас вітати. Я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу з вами обговорити, як бути гідним Божого благословіння. Ми продовжуємо розбирати життя Якова, тому давайте звернемося до Біблії. Ісаак відповів Ісаву: «Ось я поставив його господарем над тобою, і всіх братів його віддав йому в раби. Обдарував його хлібом і вином. Що ж я зроблю для тебе, сину мій?» Ісав був сильно розчарований, коли дізнався, що його брат хитрощами відібрав благословіння. Бог в жоден спосіб не виправдовує хитрість, і за свій обман Яків не раз розплачувався. Але Бог все ж поважає наполегливість у тому, щоб прагнути батьківського благословіння, а потім і Божого. Тому Бог говорить: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». Благословіння – це не матеріальна категорія, а духовна. Благословіння не можна покласти в кишеню, за нього не можна купити машину чи квартиру. Але саме ті люди, які ставлять духовні цінності на перше місце у своєму житті, є гідними Божого благословіння. Як сказано, краще шукати Царство Божого, а те все додасться вам. Чи маємо ми бути наполегливими в своєму прагненні мати благословіння? Безперечно, так. Ми маємо ставити Бога і Його волю для нашого життя на перше місце. Тоді Він буде благословляти нас і вести в своє призначення. Надихаю вас вивчати Слово Боже і застосовувати його в своєму повсякденному житті. Таким чином у Бога буде можливість благословляти вас у вашому прагненні до Його волі.